Як можна підтвердити свій фінансовий стан фінансовому моніторингу? Як точно не слід робити у випадку блокування фінансовим моніторингом? Із своєї адвокатської практики розказую у цьому відео. Якщо ви бажаєте розібратися зі всіма нюансами, обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. І з початком 2021 року почався не лише звітний період для бізнесу, юридичних осіб та приватних підприємців, але й, на жаль, цей рік почався із проблемами з фінансовим моніторингом. Дуже багато звернень отримую від клієнтів, що в них трапляються проблеми з фінансовим моніторингом Нової Пошти, а також з банками. Саме тому вирішив зняти це відео і розповісти про цю проблему та як себе поводити у разі блокування фінансовим моніторингом. Станом на зараз в Україні діє закон про легалізацію відмивання доходів, отриманих незаконним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Посилання на текст закону залишу в підкасті до цього відео, щоб ви змогли ознайомитися з першоджерелом. Саме цей закон, який так довго називається, це по-простому закон про фінансовий моніторинг, і він зобов'язує фінансові організації, наприклад, всі банки України, а також Постфінанс від Нової Пошти, проводити фінансовий моніторинг своїх клієнтів. Якщо фінансова організація, банк чи, наприклад, Нова Пошта не змогла підтвердити фінансовий стан клієнта, то, відповідно, вони його можуть заблокувати і відмовлятися обслуговувати такого клієнта. Закон вже діє давно, але поступово силу закону посилюють, більше контролюють його виконання. У зв'язку з цим, чим раз тим більше людей попадають під його дію та людей блокують. За те, що фінансові компанії не будуть підтверджувати фінансовий стан своїх клієнтів, вони можуть отримати мільйонні штрафи. Саме тому їм вигідніше виявити клієнта підозрілого, заблокувати його і не отримати від нього навіть в десятки тисяч гривень комісію, ніж обслуговувати його і отримувати мільйонні штрафи. Фінансові організації, тобто банк, як я вже казав, має право встановлювати фінансовий стан клієнта. Тобто, по суті, підтвердити, внаслідок чого у клієнта конкретний рух коштів по його рахунку. Цим підтвердженням може бути пояснення клієнта, анкета-опитувальник, довідка про доходи чи зарплату, податкова декларація або інший документ, який потрібно подати в конкретному індивідуальному випадку. Комбінацію цих документів в різних життєвих випадках розберу у цьому відео зараз, але поки що, щоб вам це відео було корисним, рекомендую вам ставити цьому відео лайк, а також писати свій коментар і історію з фінансовим моніторингом, якщо у вас таке було. І якщо це відео збере понад 2000 лайків, то я проведу прямий ефір, в якому повідповідаю на ваші питання по фінансовому моніторингу. Тому пишіть коментар та ставте лайк. І так, приклад номер один, він досить типовий для сучасних інтернет-магазинів. Це тоді, коли ви без жодної реєстрації відправляєте товар своїм клієнтам, наприклад, накладним платежем. В даному випадку Нова Пошта дозволяє від звичайної фізичної особи відправляти товар на суму 500 тисяч гривень в квартал, тобто на 160 тисяч гривень в місяць. Періодично ці ліміти міняються, тому потрібно слідкувати, чи він не обновився. Деколи буває, що ви цей ліміт перевищили, і в такому випадку Нова Пошта буде зразу у вас питатися, підтвердити, власне, що це у вас за пересилки, чому такий рух коштів. На практиці можливі три і гіпотетичні виходи із цієї ситуації, три рішення. Варіант перший, деколи моїм клієнтам допомагало просто зареєструвати ФОПа, подати Новій Пошті документ про те, що особа ФОП, і її гроші повертали з Нової Пошти, і вона могла далі працювати з Новою Поштою. Варіант номер два. Бувало деколи, що просто квартал гроші заморозили, а з наступного кварталу, коли оновлено ліміти, гроші людині віддавали і давали далі працювати з Новою Поштою без проблем в межах лімітів. Проте, на жаль, є і випадки, коли ці два способи не допомагають і наслідки бувають дещо серйозніші. В таких випадках треба більш детальніше аналізувати вашу ситуацію, перевіряти, наприклад, чи був колись у вас якийсь ФОП, чи, можливо, у вас є інші документи, які підтверджують ваші доходи, наприклад, продана квартира, чи, наприклад, пожертва речей в дитячий будинок, або, наприклад, ви старі свої залишки з магазину розсилали друзям для того, щоб їх не тримати в себе вдома, бо магазин ви закрили. Це все, власне, можна пробувати доводити Новій Пошті.
Деколи насправді вперше, що спадає на думку, це просто щонебудь написати в фінансовому опитувальнику і сказати новій пошті, що ну я там позичав, тепер віддаю, або навпаки це мені віддають, коли в мене позичили. Цей варіант він є типовим та заїждженим. Він вам точно не поможе. До заповнення фінансового опитувальника треба віднестися серйозно. До речі, є в Україні один випадок, коли нова пошта передала інформацію в податкову, і податкова за пересилки донарахувала особі штрафні санкції, оскільки особа пересилала просто як фізична особа без реєстрації, без сплати податків, і власне на суму, яка передала нова пошта, було накладено штрафні санкції. Це лише одиничні випадки, це не масове поки що явище, але про цей випадок теж треба знати і розуміти, тому посилання на це відео я залишу в підкасті, щоб ви змогли з ним ознайомитись. Випадок номер два – це коли вас блокує банк, коли у вас нема жодної реєстрації, ви по невстановлених причинах для банку отримуєте значні суми коштів по своїх рахунках. Тут теж ситуація насправді не легка. Банку потрібно якось довести історію ваших фінансових операцій для того, щоб він вас розблокував. Тобто треба чітко і аргументовано довести, звідки у вас ці кошти і чому вам їх скидали. Знову ж таки, розписка, що ви позичили і вам повернули, навряд чи зарахується. Наприклад, доказом може бути те, що ви продали нерухомість і маєте певну суму коштів. Або, наприклад, декларація про майновий стан та доходи. Або довідка про вашу зарплату. Чи, наприклад, може також бути і документ про те, що у вас колись був ФОП, і ви просто роздаєте свої товарні залишки по собівартості. Такий варіант теж, до речі, може бути. Кожна ситуація насправді потребує детального аналізу, тому що в кожного різна історія, і треба встановлювати максимально юридичні документи, юридичні факти, поєднавши які, можна пояснити, звідки у вас рух коштів по рахунку. Деколи буває, на жаль, і ситуація, коли фактично нема з чого зібрати докази, і банку не вдасться пояснити, звідки у вас ці кошти. В таких випадках потрібно реєструватися, наприклад, підприємцем або реєструвати юридичну особу, певний період, хоча б 2-3 квартали, отримувати офіційні доходи, і вже коли у вас буде офіційна чиста історія, повернутися в той банк і пояснити, що тепер ви все законно працюєте і ваші кошти всі підтверджені. Тоді банк знову вас може повернути як клієнта назад. Приклад номер 3, він стосується вже зареєстрованих підприємств, юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців, які вже мають певний рух коштів по рахунках. Банк відслідковує вашу певну прогресію заробітку. Наприклад, якщо ви в середньому заробляли 15-30 тисяч в тиждень, то в такому випадку банк це бачить. І, наприклад, якщо випадково в один тиждень ви заробили 100 тисяч, банк вас може заблокувати і питатися, як так вийшло, що ви заробили більшу суму, ніж зазвичай. Тобто це є нехарактерний рух коштів по вашому рахунку. В такому випадку банку треба зібрати максимальну кількість інформації про вашу матеріальну, технічну та виробничу базу. Наприклад, якщо у вас магазин, то це може бути договір оренди. Так само в цьому магазині продаються товари, відповідно, документи на закупку цих товарів. І, наприклад, пояснити банку, що були свята, вам часто платили кошти, ви провели вдалу рекламну кампанію, в зв'язку з тим вам вдалося заробити більшу суму коштів. Власне, логічне, послідовне, структурне пояснення сприяє тому, щоб банк вас розблокував та видав вам ті кошти, які ви офіційно та чесно заробили. По ФОПах станом на зараз також є і ще один нюанс. Наприклад, якщо ви на другій або на третій групі, банк чітко знає, що ваш ліміт річного обороту 5 або 7 мільйонів гривень в рік. Банк ці обороти ділить на 12 і розуміє, що у вас 400 або 550 тисяч в місяць може без проблем заходити, в залежності від того, яка у вас група. Але якщо у вас якісь місяці зайде більше коштів, ніж оцей місячний нібито ліміт, який визначив банк самостійно, банк знову ж таки вас може заблокувати і питатись пояснити, звідки у вас ці кошти. В таких випадках насправді вирішити цю ситуацію досить складно. На практиці допомагало вирішити такі ситуації відкриття рахунків в різних банках, оскільки ФОПу навіть не заборонено мати рахунок в 2-3 банках, відповідно отримуючи потрошки в різні банки, ви можете вирішувати цю ситуацію. Звичайно, можна сказати, що це не конституційно, це незаконно, я не буду нічого робити, не буду на це реагувати, але знову ж таки, зараз закон про фінансовий моніторинг діє, він працює, і потрібно його дотримуватись, як би це не було, такі зараз реалії. Знову ж таки, якщо згадати навіть 2-3 роки тому, такої фатальної ситуації з фінансовим моніторингом не було, але видно, як поступово регулювання стає складнішим, і його потрібно більш ретельніше
дотримуватися. Крім того, тенденція така, що найближчі рік-два, скоріш за все, регулювання буде ще складніше. Тому вже потрібно готуватися і правильно структурувати свої бізнес-операції. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли зрозуміти логіку підтвердження доходу для фінансового моніторингу. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене за послугами, за оплатними послугами є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, та побачимося з вами в наступних відео.